територіях дають квартири, пільги. Їхні жертви, ті, які вижили у сталінських таборах, мають мізерні пенсії. Досі не реабілітовані. Іван Бондар, генерал-майор у відставці, очолює Раду ветеранів Хмельницької області. Зізнається, звання дали не за бойові заслуги. Я рахуюся політпрацівник. Не стройовий, а політпрацівник. Той йшов лейтенант, старший лейтенант. Капітаном я ходив 13 років, а потім майора, подполковника, полковника і генерала. Депутат Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич припускає, ветерани-фронтовики сьогодні повинні бути щонайменше 80-річними. Ці люди на паради не ходять, хвороби з хати не відпускають. Депутат каже, соціальні служби налічили 219 тисяч справжніх фронтовиків. У Всеукраїнській організації ветеранів 3 мільйони людей. Ви коли бачите марші, скажімо, показні марші, які комуністи влаштовують там ветеранів Совєтської армії, ви багато серед них бачите 85-90-річних дідусів? Там молоді, молодики такі підтягнуті. Ну, явно видно, що якщо вони і ветерани, то не Другої світової війни, а ветерани боротьби проти підпілля ОУН і підрозділів. Та боротьба тривала до початку 60-х років. Але величезна армія чекістів – не самозванці. Закон України про ветеранів війни офіційно визначив тих, хто має право на особливі соціальні гарантії. Серед них – фахівці з ліквідації українського підпілля, організатори самочинних депортацій мирного населення, вказує Олександр Сич. До інвалідів війни належать також інваліди з числа, військовослужбовців, осіб війнонайманого складу, а також колишні бійці винищувальних батальйонів, взводів і загонів. У період з 22 червня 1941 року по 31 грудня 1954. Литва. У 2008 році 76-літній Навіцкас засуджений Каунаським окружним судом до позбавлення волі. Його визнали винним, що в 1951-54 роках він, будучи агентом Міністерства держбезпеки СССР, брав участь у розгромі загону литовських партизан. Нова газета. Російська Федерація. 9 січня 2009 року. Україна. Інваліди винищувальних батальйонів, які воювали до 31 грудня 1954-го, мають наступні пільги. Позачергове отримання житла, безплатне та позачергове одержання ліків, ремонт власних будинків та квартир, забезпечення автомобілем, безплатний проїзд усіма видами міського транспорту, 100% знижка за житлові та комунальні послуги. У Хмельницькому шпиталі різниці не роблять. Лікують фронтовиків, тиловиків та колишніх чекістів. Для них масаж, гарячі ванни, іонотерапія. Навіть соляна кімната. Сіль сюди привозять із Закарпаття. На брак грошей тут не скаржаться. 40 гривень на хворого в день на лікування, на медикаменти і 35 гривень на харчування. А це єдиний в Україні центр реабілітації для ветеранів УПА – Говерла, що на Львівщині. На ліки виділяють в 10 разів менше, ніж на Хмельниччині – 4 гривні на день. На їжу – втричі менше – 11 гривень. Хто ти з Богданського краю? Ну, якщо би було би розпорядження, рішення яке, щоб трохи то врегулювати, нормалізувати, не робити різниці, це було б суттєво і вагоме є. І то би вже перший крок було до того поєднання, визнання тому, що в оздоровленні немає різниці ні в тому. Ми всі українці є. Колишні повстанці не мають і половини пільг совєтських ветеранів, підтверджують соціальні служби. Комірне платять повністю, хоча пенсія найнижча. Ігоря Олещука з Тернополя схопили в 17 років. Ось в цих підвалах чекав на суд. Потім 8 років каторги на Воркуті. Каже, компенсацію дали, ніби познущалися. Компенсація за маєток складає від 112 до 400 гривень. А конфісковували хату, стодолу, хліви, пасіку, реманент сільськогосподарський, корови, свині. Фактично, десь було около 20 тисяч людей виселених, розумієте, в області. Довести, що забрали хату, майже неможливо.
Ніяких паперів не давали, хоча виселяли цілими селами, розповідає колишній суддя Львівського суду Євдокія Каплунова. В 40-х роках через неї пройшло багато таких історій. Свідчить, часто-густо депортацією бандерівських сіл керував особисто Микита Хрущов, майбутній лідер Совєтського Союзу. Це було Хрущову достатньо, було сказати. Ваша мокротіна треба висушити. Как началось выселение всего селения. Та ничего никакой вины. Никто никаких справ не мав. Просто подъезжали к выезду. А как это робилось? Это робилось как бы ответные меры против бандеровских проявлений. Суддя розповідає, повстанцям давали тільки кримінальні статті, бандитизм, розбій, ніколи політичних. Політична стаття означала би лише одне, що українська повстанська армія і її бійці мають політичні цілі, а це значить, вже не підпадає під бандформування, під те, що це є якісь терористичні угрупування, а це є політична структура, яка бореться за владу. Через кримінальні статті повстанцям не рахували трудовий стаж за працю в таборах. На свободі роботи не давали або примушували працювати на якихось шахтах. Україна, яка успадкувала колишню пенсійну логіку, дає цим людям копійки. В паспортах було написано положення у паспортах, не приймали в службові заклади, на роботу не приймали. Ігор Олещук сподівався, його права поновлять ще 1991-го. Тоді ухвалили закон про реабілітацію жертв політичних репресій. Але сталося інакше. Компенсацію отримали одиниці, та й ті копійчану. З 1996 року ця грошова компенсація становить за місяць ув'язнення 7,5 гривень. І досі ці 7,5 гривень тримаються, не змінено. Але Овсієнко додає, не всі ветерани УПА отримали навіть ці копійки, а тільки ті, що були арештовані у 60-х, без зброї в руках. Нині в Раді десяток проєктів нового закону, кажуть парламентарі. Але їх ухвалення вже кілька років поспіль саботують. Поки парламент чухає потилицю, у багатьох регіонах ветеранам УПА допомагають місцеві ради – самотужки. На Тернопільщині щомісяця додають до пенсії 100 гривень. Віднедавна оплачують 100% комунальних послуг. Було доручено обласній адміністрації вивчити питання щодо можливості доплати до пенсії 100% ветеранам УПА. І на наступний рік все-таки будемо мати надію, що ці доплати будуть. Але перш за все, це мала би робити держава. Ці люди боролися за незалежність України. Вони не боролися ні за Німеччину, ні за Радянський Союз. Нині ветеранів УПА визнали воюючою стороною в Другій світовій війні обласні ради Львівщини, Тернопільщини, Івано-Франківщини, Рівненщини, Хмельниччини, на Волині, Закарпатті та Буковині. Львівська обласна рада за визнання членів ОУН та вояків УПА борцями за незалежність на загальнодержавному рівні. Таке звернення Олега Тягнибока до президента Ющенка депутати підтримали одностайно. Лідер об'єднання «Свобода» каже, нинішній парламент це не в змозі зробити. Там про повстанців згадують тільки перед виборами.